Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про екологічний новий рік. В нашій студії заступниця директора департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Ірина Козлова. Ірина Козлова – заступниця директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради. Має три вищі освіти. Партнерка Міжнародної асоціації поводження з твердими відходами ISWA в Україні. Виховує доньку. Хобі – колекціонування кактусів. Ірино, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, новорічні свята – це не лише вихідні, яких ми так довго очікуємо, це не лише подарунки, але ж останнім часом та взагалі обсяги сміття в ці дні зростають в багато разів. І зараз у тренді в усьому світі є екологічний новий рік. Тож, ви, мабуть, можете дати такі найважливіші поради, як зробити новий рік екологічнішим і як допомогти врятувати нашу загалом планету, якщо так можна сказати. Давайте відразу з'ясуємо, бо 100% екологічного нового року в принципі не існує. Бо це свято, воно таке радісне, яскраве. Так, ми щорічно зустрічаємо Новий рік, але це великий стрес для нашого навколишнього середовища і для фізично для людського організму теж. Бо є певні ризики перенакопичення, перезакупівлі зайвого. Тобто багато-багато-багато зайвого, так, під Новий рік? Так. І варто його, ну, ось ці обсяги загалом сміття, мабуть, зменшувати? Так, починаючи з нашої новорічної ялинки. Бо коли ми купляємо новорічні ялинки, то нові тренди нас заставляють задуматись про те, щоб наша новорічна ялинка була максимально екологічною. Але це дуже важка робота і для тих, хто намагається бути екологічним, але ще має бажання бути екологічним, вибрати, яка ж саме ялинка буде максимально екологічною, щоб нанести мінімальний вред для навколишнього середовища. Тож ялинка, штучна ялинка, якщо ми придбали, то так, ми зберегли певну кількість живих рослин, але ця ялинка вироблена з металу та різних соєдиненій, різних сполук хімічних, і вона дуже важко переробляється і наносить дуже велику шкоду природі. І лише у тому випадку, якщо ми цю ялинку штучно використовуємо протягом 10 років, то вона зможе зберегти в еквіваленті одну живу ялинку. Але не менше, ніж 10 років, треба цю ялинку мати на Новий рік кожен рік. Тобто, якщо купувати ялинку штучну, то треба замислювати ося над тим, що її будеш використовувати не менше, ніж 10 років. Так. Ну, ця ялинка може і 10 років бути, вона така. А що стосовно свіжозрубаних ялинок, це теж є певна різниця. Бо є браконьєрські ялинки, які на них немає чіпу, неможливо відслідкувати, звідки взялася ця ялинка. А є ялинки, які зрубані спеціально, це є такі санітарні рубки. Між там лініями електропередач, навантаження високого, або ще дерева, які частково хворіли, то ці ялинки можливо вважати більш-менш екологічними закупівлю таких ялинок, бо вони спеціально предназначені для цього, щоб бути зрізаними. А як взагалі зрозуміти, от прийти, наприклад, на наш базар і де чіпована ялинка, де не чіпована? Ялинка повинна мати бірочку. На цій бірочці є штрих-код. І можливо перевірити за допомогою спеціальної програми. На сайті Міністерства екології, до речі, є там рекомендації викладені. І я бачила у профілі
Державної екологічної інспекції є рекомендації, як перевірити по цьому штрих-коду, де ялинка була зрублена і чи є вона справжньо не браконьєрськи зрубаною. Але тут теж є певні вимоги. Є таке поняття, як вуглецевий слід. І чим більше відстань проділила ця ялинка, то тим більше навантаження екологічного. Тобто, наприклад, штучна ялинка вироблена в Китаї, якщо вона приїхала до нас і була окупована тут, то крім того, що вона сама по собі являє, ну, штучна ялинка наносить шкод природі, то ще плюс транспортування, то вуглецевий слід дорівнює 60 кілограмів СО2 було виділено на транспортування і виробництво цієї ялинки. Якщо ялинка була зрубана, так, свіжа ялинка, то її вуглецевий слід складає 15 кілограмів СО2 було вироблено при транспортуванні цієї живої ялинки. А ще є ялинки в горщиках. Цей варіант... Але зачекайте, от давайте щодо цих ялинок, так, чіпованих. Насправді я ніколи не бачила чіпованих ялинок. То ви, мабуть, не шукали, але усі ялинки на спеціальних майданчиках для продажу, вони всі чіповані. Бути чіповані, так. А де саме, тобто це на ялинці, на віточці, мабуть, а на стовбурі? На стовбурі повинен бути такий маленький чіп. Угу. Так. Зрозуміло. А хто контролює саме ось це чіпування і чи дійсно всі ялинки чіповані, наприклад, на майданчику для продажу ялинок? Якщо ви побачили ялинку, на якій немає чіпа, то ви можете звернутися на гарячу лінію Державної екологічної інспекції або до інспекції з благоустрою Дніпровської міської ради на гарячу лінію також і, ну, якби не купувати взагалі цю ялинку. І не ну, це допомагати. Треба бути екосвідомим, так, і розуміти, що ось ця ялинка, вона, наприклад, як контрабанда, так? Свідомі громадяни можуть вплинути на цю ситуацію тільки тим, що буде відсутній попит на ці ялинки. Чи були випадки, коли дійсно громадяни дніпряни телефонували на ці гарячі лінії і казали, що от саме тут продаються ті ялинки, які не можна продавати? У нас кожного року дуже багато свідомих громадян, які звертаються з різного приводу. Що робить департамент, ну, так би мовити, які дії? Поліція виїжджає, чи інспекція проводить спеціальні рейси. Екоінспекція. Рейди, да, так. І вона відслідковує ці порушення екологічного законодавства. Зрозуміло. Дякую. Так. Тож, давайте тепер до... ще ж ялинки в горщиках. Так. Є. Це екологічні активісти пропонують як найбільш екологічний варіант. Але є тут певні зауваження з приводу того, що цю ялинку дуже важко потім виростити. Якщо ти купляєш цю ялинку з бажанням милуватися її на Новий рік, а потім навесні, да, там, до потепління, висадити, як потрібно це робити, висадити її десь на подвір'ї або там за містом десь висадити, то цей активіст повинен мати дуже багато знань з цього приводу, бо звичайні ялинки, дикі, да, так, сосни ці, вони дуже важко приживаються після того теплового стресу, який вони отримують, перебуваючи у приміщенні протягом от новорічних свят. І дуже важко приживаються ці рослини. Тому якщо а який відсоток, якщо ви знаєте, приживається? Ну, це вже залежить від вмінь того, хто буде висаджувати. Це повинні бути спеціальні знання. В принципі, екологи радять купувати більш такі південні рослини, це туя, олівці, кіпариси. Ось оці рослини, які більш-менш вже адаптовані, так? Під різні умови, і домашні рослини є такі, і на присадибних ділянках дуже часто ми зустрічаємо. То там спрощений дуже підход до цього, і вони дуже добре себе почувають після того, як вони провели певний час в квартирі, а потім їх можна висаджувати без зайвих проблем, скажімо так.
Як доглядати за такою ялинкою, в принципі, в квартирі, наприклад, в домівці? Ну, це потрібно почитати якусь інформацію в інтернеті, бо це не дуже складний уход, як за звичайними кімнатними рослинами. Може, ще якісь додаткові потрібно, ну, там, ну, якісь добавки додаткові давати. Ну. Тож... Найекологічнішим варіантом ми вважаємо ялинка, яка вже росте. Яка вже росте на ваш десь біля будинку, десь за містом, десь на дачі. Де, ну, от ця ялинка, вона вже росте, вона вже є в природі. Можна її нарядити, водити хороводи, да, прикрасити. І це теж окрема тема, бо прикраси теж ми радимо використовувати лише екологічні. Давайте перейдемо тоді до прикрас. Тож, які є екологічними прикраси? Ой, наразі на нашому ринку дуже багато таких пропозицій щодо виготовлення ялинкових прикрас з підручних якихось матеріалів. А я бачила, от ми наразі будемо майстер-класи проводити з діточками, то ми бачили вже ялинки, які з войлоку, з дерева, з картону. Прикраси це, маєте. Так, ялинкові прикраси, так. А, ну, і самі ялинки теж діти виготовляють, дуже, дуже смотриться так, дуже модерново, скажімо так. І це такий екологічний тренд. А, те ж саме відноситься і до пакування теж, то наразі це, і ми дуже радіємо цьому, серед молоді стало модним такі екологічні прикраси робити з екологічних матеріалів та використовувати екологічне пакування. Бо вже і поліетилен, да, для пакування квітів, і для пакування подарунків, він поступово стається таким моветон, скажімо так. А якщо використовувати картон, там, якусь бумагу красиву, також я бачила рекомендації текстиль використовувати. Це дуже цікава пропозиція, так, якісь там для того, рушники, щоб запакувати подарунки. Для того, щоб запакувати подарунок, бо термін життя пакування 1-2 хвилини, так? Так, це вау-ефект, який, ну, потім можете протестувати, через рік запитати, яке було пакування на моєму подарунку, і 100%, що ніхто не буде пам'ятати, як можливо, це виглядало. Можливо, скажуть, що якийсь яскравий і все. Так. І використовувати, і зав'язати якимись там, ну, натурально зробленими, теж такими, ну, спеціальними пов'язами. Що можна ще от взагалі виключити неекологічні якісь придбання новорічні? Це харчові відходи. Це безумовно, це наша біль і для нашого організму, і для нашого перевізника, скажімо так. Бо ми спостерігаємо 30% зростання обсягів ТПВ, які... Твердих побутових відходів, твердих, які залишаються відходів, після нового року. Які на смітник починають потрапляти майже вже з 1 січня. А це, крім того, що це додаткове навантаження на перевізника, так ще додаткове навантаження на наш організм та на наші кишені. А, тому ми дуже радимо складати такий лист побажань, затверджувати меню сімейне, так, щоб не купувати зайвого. Бо оця проблема закупівлі харчових продуктів, вона дуже гостро саме у Новий рік становиться. Бо ще нас, можливо, очікує карантин, і якісь запаси намагаються зробити усі, хто буде святкувати. То це немає сенсу в цьому, бо потім буде дуже, дуже більш шкідливе для ці прострочені продукти, це більше шкода для організму, ніж купувати їх своєчасно. Згодна з вами. А скажіть, будь ласка, от саме паперова упаковка, так, от повернемося ще до упаковки, для подарунків, вона екологічна вся, або якщо вона якась яскрава, кольорова, так, фарба, зараз, це все нормально чи зараз чи ні? Теж для більш коштовної упаковки бумажної, то паперової, то до неї додаються якісь ще полімерні матеріали.
Тому ну, треба до цього вибору, до цього картону теж підходити дуже розумно та намагатися, щоб це був просто справжній папір. Тобто зі справжнього паперу зробити якусь гарну упаковку, я вважаю, витратити трохи часу. Я вважаю, що однокольоровий картон це набагато виглядає красивіше, ніж якийсь там яскравий, розмальований. Так, звісно, зараз є в тренді, в принципі, ось ця упаковка просто зі звичайного картону. Моноколор, так. І, можливо, у вас ще є якісь поради, як зробити от саме Новий рік екологічнішим? Це ще піротехнічні засоби. То ми вже маємо дуже велику проблему з великим освітленням, так? То у нас на Новий рік включається забагато гірлянд, і це міське освітлення, воно дуже заважає птахам нашим. І, а ці фейерверки і салюти – це взагалі такий стрес для птахів, ну і для взагалі… Для птахів, для, яких живуть от саме… Взагалі для тварини, домашніх тварин також. І ще є літні люди, які лягають спати, так, і хворі люди, там, дай Бог усім здоров'я, але ці фейерверки, вони наносять більш шкоди, ніж радощів таким людям. А фейерверки взагалі, вони настільки лякають птахів і домашніх тварин, що вони можуть збиватися з путі, втрачати свою домівку і ще потім дуже довго, от зооконтроль, я знаю, що дуже довго шукає ще цих тварин зниклих. Чи взагалі департамент екодепартамент Дніпра спілкується з організаторами ось цих свят, мабуть, які відбуватись будуть у Новий рік, і які планують використовувати піротехніку? Чи спілкуєтесь з ними, чи намагаєтесь зменшити обсяги ось цієї піротехніки, ну, яка буде використовувати? Ми намагаємось розповсюдити цю інформацію, бо взагалі використовуються наші пересічні громадяни. Так, і я хочу додати, що також і бенгальські вогні, вони є цілком небезпечні, бо оцей алюмінієвий стержень, да, який є посередині, він теж потім взагалі не переробляється. Тобто оці палички, вони будуть лежати там сторіччями у землі, і нічого з ними не можна буде зробити. Зрозуміло. Тобто краще не використовувати такого, або використовувати якомога менше. Так. Ще якісь є поради? Я знаю, що ви дуже багато спілкуєтесь з іноземцями, отримуєте досвід європейських екологів та інших. І може якісь такі лайфхаки, можливо, чи якісь цікавинки, які використовують вони для того, щоб Новий рік був екологічніший і те, що ми теж зможемо використати? Ну, мені дуже подобаються ялинки, які взагалі є якісь такими штучними виробами. Це вони зроблені або з гілочок, які зібрані в парку, це, ну, це вже використані. Або якісь такі дизайнерські, скажімо так, так. Бо можна бусами викласти, можна якимось освітленням світлодіодним. І, до речі, LED-освітлення, воно теж є більш енергозберігаючим. І теж воно свою перевагу треба надавати між звичайним освітленням. От, і... ну, в західних офісах вже давно перейшли на екологічні ялинки. Так. Так, я теж бачила ялинку з дерева зроблену, і це теж дуже гарно виглядає, вирізано з дерева. Або нарядити якусь взагалі квітучу рослину, яка є в домі. Це не важливо, це може бути і пальма. І пальма, і якась така квіточка, який не зашкодить там якийсь якась прекраса, незвичайна невеличка. Прикраса. Так. І це буде теж креативна новорічна ялинка. Чому так. Би ні? І ще є таке попередження для наших громадян, це коли ялинка так все ж таки потрапляє на смітник, то мішура дуже заважає нашим птахам. Вони йдуть, у них дуже великі проблеми зі шлунком потім.
а птиці реагують на оці яскраві блиск цієї мішури, і дуже багато птахів або домашніх, ну, тварин, які живуть на безхатніх тварин, вони цю мішуру поїдають. І тому потрібно намагатись очищати цю ялинку максимально, щоб нічого не вилітало по місту. З баків. До речі, я знаю, що у Дніпрі під час новорічних свят компанія «Перевізник сміття» буде працювати без вихідних. І це, мабуть, теж дуже важливо, тому що обсяги сміття, як ви казали, набагато збільшується. Так, і ми сподіваємося, що погодні умови не заважатимуть їм виконувати свою роботу, бо це дуже важкий труд насамперед. І це така діяльність, яка не може бути паузу цій діяльності. Тобто 1-2 дня – це критично буде для нашого міста, особливо у новорічні свята, коли дуже великий обсяг. Тому є дежурні бригади, і будуть працювати усі машини на лінії, будуть обслуговувати. І ми дуже просимо мешканців бути свідомими, з увагою, так, бути свідомими. Уважно ставитись до цієї роботи. Бо ці Я знаю, що екодепартамент є партнером проєкту про екосвідомість Дніпра. І ви також залучили до цього проєкту багато мешканців і намагаєтесь, так би мовити, донести дніпрянам, що бути екосвідомим – це важливо в наш час. От розкажіть коротенько про цей проєкт. Так, це такий громадський проєкт, який отримав додаткове фінансування від міської ради на реалізацію цих заходів, направлених на згуртування екоспільноти Дніпра, на поєднання інтересів. Це такий клуб для екосвідомих, де багато хто знайшов однодумців, які мали змогу протягом року спілкуватись між собою, обмінюватись контактами, бути дуже корисними один для одного. Я зараз поясню, в нас є певні волонтери, які збирають побутове сміття. Є ті, хто виробляють, ну, спочатку на волонтерських засадах, там з пластикових кришечок для бутилок, вони вже намагаються робити меблі. І коли, навіть так. Саме на цьому майданчику, організованому проєктом «Екосвідомість», ці люди зустрілись. Це була дуже гарна синергія. І об'єднались в таку ініціативу. Так. Тобто це вже компанія, реальна компанія у Дніпрі, яка намагається виготовляти меблі. Так. Так, вони з кришечок. З пластикових кришечок. І там не тільки меблі, там ще і вуличні скамейки. І дуже цікавий проєкт для міста. І я так думаю, що найближчим часом ви про них ще будемо слухати в нашому місті не раз. Дуже цікаво. Так, і дуже цікаві були телемости. Тобто усі бажаючі могли доєднатися і почути, який досвід є у Канаді, який досвід з переробки сміття, зі збирання, з волонтерських програм є у Польщі, є у Германії. І таким чином ми познайомилися з благодійною організацією «Карітас», яка буде зараз майстер-класи проводити для наших діточок. То я вважаю, що цей проєкт заслуговує на те, щоб ще декілька, протягом наступних років він буде розвиватися дуже активно. За нашої допомоги чи ні, але цей проєкт вже такий поштовх отримав. Та? Так, я знаю, дуже багато з молоді, студентів приєдналися до студенти цього проєкту. Це взагалі окрема тема, бо ці прибирання на байдарках, висаджування дерев, і ще окремо було проведення екохакатону для студентів. Це було таке змагання, коли дві студентські команди розробляли якісь проєкти важливі для міста у сфері поводження з відходами. І це спостерігати це за цим було дуже приємно, бо це креативні ідеї, це такі миттєві, і це були студенти екологічного фаху,
І вони відразу свої знання, які вони отримали протягом свого навчання, теоретичні знання втілювали. Теоретичні знання відразу втілювали, плюс дуже багато креативу, позитиву. І коли я побачила очі цих студентів, я поняла, що у нашого міста є великі перспективи стати екологічним містом у майбутньому. І це дуже добре, що молоді люди приєднуються до цього. Як на мене, зараз в молоді дуже модно використовувати екологічні, наприклад, торбинки якісь, екологічний горнятко, наприклад, ще щось. І це дуже-дуже-дуже добре. В нас законодавча база нас доганяє ці ініціативи, бо тільки був зареєстрований законопроект про оці поліетиленові кульочки, бо наша молодь вже давно використовує екотербинки. І з кожним разом все більше і більше ми спостерігаємо таких екосвідомих громадян. Так, це дуже добре. Давайте ще нагадаємо, що у вас благодійний фонд «Карітас» разом в партнерстві з міськрадою, саме з департаментом екополітики, буде проводити заходи. Це не тільки з департаментом екологічної політики, департамент соціальної політики. І цей фонд «Карітас», він буде, це лобіювання соціальних сталих послуг. Тобто, як ви бачите, вже появилось слово «сталих». Тобто, ми наразі, мова йдеться про екологію нашого життя. І розпочинаємо ми оце спілкування з цим фондом саме з проведення оцих майстер-класів по виготовленню ялинкових прикрас. Екологічних. Будемо дуже сподіватися, що дніпряни будуть екосвідомими і, в принципі, будуть дивитись на екологічний новий рік і приймати ось ці поради, і щоб наш новий рік був найкращим екологічним. Так. Дякую вам за поради, за те, що ви сьогодні розповіли. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!